Огороджений будівельний майданчик – це те, що до 31 грудня цього року стане центром надання адміністративних послуг. Тут буде і єдине соціальне вікно для оформлення всіх видів соціальної допомоги. Загальний кошторис усіх робіт – 35 мільйонів гривень. З них 3,5 – гроші міста. Решта суми надана Державним фондом регіонального розвитку. Останній транш – 18,3 мільйони гривень – було отримано півтора місяці тому. І він дозволить провести виконання робіт, що залишилися відповідно до графіка. До августа місяця планується виконання монолітного каркасу в повному об'ємі, і роботи будуть виконуватися більш інтенсивно, так як підрядчик має можливість виконувати як роботи по комунікації, так і по черновій відділці, і по внутрішній окончательній відділці паралельно. Зараз виконуються роботи по зворотній засипці розробленого ґрунту. Це потрібно для виконання окремо стоячих фундаментів будівлі. Зіткнувшись з ґрунтовими водами, будівельники вирішили додатково гідроізолювати монолітний блок підземної частини будівлі. Зараз виконується гідроізоляція деформаційних швів стін нижче нульової позначки, а також блоків для майбутніх стін першого поверху. Шиповидна захисна мембрана забезпечить відведення ґрунтових вод. Згідно конструктивної схеми перекриття, опиратимуться на колони. Їх також покривають мембраною. Вважається, що капілярна волога спускатиметься вниз по похірцям захисної плівки. У будівлі ЦНАПу буде 6 входів, по 3 з кожного боку. Її висота різнорівнева. До будівлі виконкому примикатиме до другого поверху, до сусіднього будинку – по третій включно. Зараз бригада з 20 робочих виконує підготовчі заходи по облаштуванню перекриття другого поверху. Были выполнены бетонные работы, выполнена кладка кирпичных перегородок цокольного этажа, производится кирпичная кладка лестничного марша первого этажа, подготавливаем к бетонировке плиты перекрытия первого этажа, делаем дренажную систему по водоотведению. Підрядник запевняє, за 5,5 місяців вони виконають весь обсяг робіт, що залишився, тим більше, що найскладніше вони вже зробили. На объект доставляются материалы все вовремя без задержек, так как часть материалов была приобретена в 2017 году. У будівлі буде два сходових прольоти. Ось ця цегляна кладка – один з них. Передбачається, що у новому ЦНАПі працюватиме 50 фахівців. Перший поверх відведуть під хол, ігрову кімнату і ресепшн. Основні кабінети розмістяться на другому поверсі, третій – технічний. Тут встановлять технологічне обладнання. Для потреб ЦНАПу задіють і частину будівлі виконавчого комітету. Кроме строительства основного здания, также центр предоставления административных услуг будет размещаться и на 2/3 первого этажа здания городского совета. Там также проведена тендерная процедура по определению подрядной организации. И уже со следующей недели, после освобождения кабинетов сотрудников горсовета, подрядная организация приступает к выполнению строительных работ. Ірина В'ячеславівна запевнила нас у тому, що фахівці з технічного нагляду контролюють будівництво об'єктів на кожному етапі і істотних відставань по виконанню робіт немає.